лабораторно заніматися в After Effects. Зайдіть на сайт OKMM.ua, беріть предмет за вибором та частину другої анімації. До відповідної лабораторної роботи завантажте набор шаблонів для анімації під відео для навчального, під навчальним відео для цієї лабораторної. Відкрити Adobe After Effects у вкладці Project, проєкт, натисніть праву кнопку мишки та оберіть імпорт файлу. Збережений проєкт у форматі PSD, в форматі Photoshop, імпортуйте. Під час імпорту оберіть клас композиція та свойство шару в редагуємому стилі шару. Обов'язково. Натисніть кнопку ОК. Після цього буде створено відповідно композиція. Натисніть на отриману композицію двійним покликом миші. Та ми побачимо на шкалі часу з'явилися відповідні дорожки та у окні попереднього просмотру ми бачимо усі графічні елементи цієї композиції. Якщо вам потрібно змінити налаштування композиції, клацніть праву кнопку мишки та оберіть налаштування композиції. Звісно, ми маємо змінити розміри. Розміри нашої композиції за замовченням налаштування було взято із файлу Photoshop PSD. Фреймрейт встановлюємо 60 кадрів на хвилину. Довжину обираємо та встановлюємо 15 секунд. Натискаємо ОК. Ми бачимо на временній шкалі слої, які було підготовлено в Photoshop. Нам не потрібно це все моделювати, ми використовуємося елементом, який я підготував для вас. Якщо у вас з'явиться питання щодо створення цих об'єктів, їх можна обговорити зі мною в соціальних сітях або на наших каналах в Viber та Telegram. Нам потрібно обрати кожен з цих слоїв, а та для анімації появи об'єктів у сцені встановити за допомогою інструменту відповідно опорну точку у нижній частині кожного з цих об'єктів. Отже, обираємо відповідний об'єкт та встановлюємо у нижній частині об'єкту опорну точку. Для першого об'єкту, для другого об'єкту та до всіх інших об'єктів. Далі створимо анімацію оберту лопаті цього дульчика. Відкриємо двійним клацанням поле цього об'єкту та встановимо центр оберту лопаті у відповідно ось цей от центр цього елементу. Збільшуємо та встановимо точно у центр. Після цього натиснемо R кнопку та відповідно на секундомері клацнемо лівою кнопкою з зажатою кнопочкою Alt. Після цього у нас
відкриється окно ввода Expression. Наберемо time та, наприклад, 120. Мається на увазі, що цей вираз означає, що буде 120 обертів виконано у минуті. Перевіримо це. Так, насправді обертається цей елемент. Зменшимо чи збільшимо кількість обертів до 240. Перевіримо. Закриємо цей елемент. Після цього зайдемо у копії кожних з цих об'єктів. Чи здублюємо цей елемент декілька разів. Встановимо центри оберта, натиснемо R. Зажатою клавішою Alt клацнемо на відповідний індикатор та додамо, наприклад, збільшимо до 280 цей вираз менших дуйчиків. Та до останньої копії цього елементу застосуємо ті ж дії. R, зажати Alt, клацаємо та надаємо time помножено 280. Бачимо ось таку анімацію цих елементів. Після цього створимо анімацію з'явлення цього дуйчика. Беремо перший дуйчик, відкриємо за допомогою клавіш S на клавіатурі масштаб scale, тобто перейдемо до першої секунди та активуємо ключові кадри. Перейдемо до нульової секунди та встановимо масштаб у позицію нульову. Буде ось така анімація з'явлення. Щоб створити більш ефектне з'явлення цього об'єкта, десь на посередині встановлюємо масштаб у 130%. Тобто він буде якби підпригувати та зменшуватися до відповідного розміру. Щоб не анімувати з'явлення ось таким чином на усі інші слої, виділимо цей масштаб та скопіюємо цей параметр, натиснувши комбінацію клавіш Ctrl-C. Після цього за допомогою Ctrl-V ставимо анімацію ось такого з'явлення до усіх елементів. Окрім фону. Ось така анімація з'явлення усіх об'єктів. Для того, щоб розмінити цю картину, зробимо наступним чином. По-перше, будуть з'являтися такі елементи, як гори. Після цього будуть з'являтися дерева. Для зміщення цих дорожок на шкалі часу використайте відповідно цей перший інструмент виділення. Отже,
оберемо, по-перше, з'явлення гор. Після цього з'явлення відповідно трьох елементів та елементів дерев. І після цього з'явлення елементів хмарки та сонця. Після з'явлення усіх елементів у потрібному для нас порядку, створимо анімацію зміщення елемента кулька за допомогою параметра p-position, активуємо ключові кадри та створимо анімацію плавного зміщення цього об'єкта у потрібний для нас потрібні для нас траєкторії. Також зробимо анімацію для хмарки. Таким же чином натиснемо клавішу P, активуємо маркер положення. Та вкажемо траєкторію. Зміщення цієї кульки. За допомогою інструмента текст додамо надпис. Та також у вкладинці ефекти шаблони налаштування анімації текст додамо, наприклад, послідовно символьне з'явлення Animated In. Наприклад, ось таким чином. Збережемо отриману анімацію за допомогою файл експорт. Якщо встановлено Media Encoder, скористаємося їм для отримання MP4 формату файлу. Якщо ні, додамо очередь рендерингу, виберемо формат QuickTime та виберемо папку для збереження диск R та натиснемо кнопку рендерингу. Отже, таким чином ми з вами отримаємо ось такий мультик у відповідній папці. Дякую за увагу. Навчаємось разом. До побачення.